Україні найчастіше порушують права пенсіонерів, журналістів та кримських татар. Про це торік повідомили представники американської правозахисної організації Human Rights Watch, яка аналізує ситуацію захистом прав людини у 100 країнах світу, які саме права та свободи українців порушують найчастіше. Про це сьогодні запитаємо у мешканців Дніпра. Ми знаємо всі свої права, але обов'язки ми свої не знаємо. Якщо виконувати всі свої, дотримувати свої обов'язки, то і права тоді будемо також знати свої. Тому мої права точно не порушують. Велике порівняння з сусідньою державою, де частіше за все порушуються права людини. І порівняно з ними у нас все добре. Та відчуваємо звідусіль, які наші права, де ми, які наші права. Нас облапошили, як хотіли, і оставили старих людей, забросили. А у чому це проявляється, облапошили? А що, пенсії нам такі по 56 років стажу, я ж кажу, що пенсії. За квартиру дай, я жити чим ми, виживаємо, не живемо. Скажіть, будь ласка, які... Ну, свобода слова досталь у нас зараз, ось. А якби так, ну, до правоохоронних органів є питання, до... наших депутатів Верховної Ради, бо вони іноді приймають ті закони, які суперечать конституційним нормам. Нічого не порушується, у нас все добре. Добре? Добре. Чудово. Дуже добре. Я думаю, тут ще від чоловіка залежить. Якщо він свої права як-то захищає, то їх йому і не ущемляють. А якщо йде на поводу ущемляючих, то йому їх і ущемляють. Я думаю, як-то так. З медициною, з медиками, з нашими врачами все дуже плохо. Очень плохо. Это такой больной вопрос всего населения Украины. Страдают все, особенно та часть, которая не имеет денег. Человек, имеющий минимальную зарплату или пенсию, он не имеет права на жизнь. Права та свободы ваши порушуются найчастіше. Просим прощения. Хотелось бы, да, выбирать или на украинском, или на русском разговаривать. В принципе, никакой разницы нету, ну так... В Дніпрі як-то більше все по-русскому. Не треба, пожалуйста. На відпочинок. Спасибо, не треба. Нігде на 100% не діють рамки Конституції, починає, да, от релігії, медицини. Нігде вона не предоставляється так, як необхідно.